Росіяни ж убили в Умані 14 українців у досвіта. Ворог атакував місто. Московія знищила під'їзд багатоповерхівки. У жертв постраждалих ще може бути більше, на жаль. В поліції прогнозують, що завали будуть розбирати добу. Вбила Росія й двох жителів Дніпра. Там російська ракета вдарила по приватному будинку. Затемна росіяни зчинили нову масовану атаку ракетну по Україні. Більшість ракет наша протиповітряна оборона змогла збити. Коли не думала, що таке може бути, а ракета попала в наш дом. Ми всі в крові. Пів на п'яте ранку росіяни ракетами атакували Умань на Черкащині. Своєю зброєю Московія поцілила у дев'ятиповерхівку. Фактично знесли один з під'їздів будинку. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. Загалом в Умані росіяни пошкодили з десяток будинків. Рятувальники та поліція оглядають усі помешкання, аби пересвідчитися, чи немає там постраждалих. У місті оголосили триденну жалобу за загиблими. Працюють встановлені з собаками, шукають людей. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У досвіта атакували росіяни і Дніпро. Там вбили дворічну дівчинку і її матір. Також є постраждалі. Деяких людей ушпиталили. Ракету росіяни спрямували на приватний будинок. Трагедія особиста, у тому числі для муніципалітету, тому що це родина нашої вчительки 108-ї гімназії. І зараз вчителька знаходиться у 8-й лікарні, опіки тіла. Також її чоловік, а донька та онука загинули. Загалом, за даними обласної влади, Дніпропетровщину росіяни атакували 7 ракетами. Більше вибухового залізяча скерували по Києву та області. У столичному регіоні збили 11 ракет ворога. А ще збройні сили приземлили 2 російських безпілотники. Це дані від Київської міської військової адміністрації. У області є постраждалі. Уламки ракет впали на багатоповерхівку. Спалахнуло полум'я. Влучання уламку ракет безпосередньо між 5-м і 6-м поверхом. Наш наряд в Вишгородському районі візуально бачив збиття ракети над київським водосховищем. Окремо під час патрулювання знайдені уламки ракети попередньо Х-101 в Броварському районі, без жертв, без постраждалих. Масована ракетна атака після 51 дня тиші. Востаннє росіяни так гатили по Україні 9 березня. Близько 4 ранку почали пускати ракети з літаків стратегічної авіації Ту-95 з Каспійського моря. За даними повітряних сил, бомбити Україну летіли 23 крилаті ракети. 21 було знищено протиповітряною обороною в різних регіонах України. Це і в центрі країни, і на півдні, і на сході. Х-101, Х-555 – це ракети, які сьогодні застосовувалися. Вони збиваються різними типами озброєння. Навіть мобільні вогневі групи відпрацьовують. Сьогодні теж 2 цілі знищено саме ППО сухопутних військ. Росіяни змінили тактику ракетних обстрілів, щоб обійти українську протиповітряну оборону. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Окупанти використовували різну висоту пуску, особливості місцевості, а ракети багато разів змінювали траєкторію. На думку фахівців, так росіяни ще економлять свої високоточні ракети. Сергій Барбу, 5 канал. Друзі британського посла в Україні Мелінди Сімонс втікали від російських ракет в Умані. Про це сама амбасадорка написала у Твіттері. Зізналась, російський терор страшніший, коли особисто знаєш людей, які від нього страждають. Посол США Бріджит Брінк зазначила, що жорстокість Кремля лише зміцнює боротьбу українців на підтримку і підтримку західних партнерів. У мене є друзі в Умані, які були вимушені втікати зі своєї квартири. Це не повинно робити вчорашні російські авіаудари гіршими за інші. Але це неминуче, коли ти особисто знаєш людей, які постраждали. Те, що за ці атаки настане правосуддя, зараз слабка втіха, але я за неї тримаюся. Ще більше життів трагічно втрачено, коли російські ракети влучили в черговий житловий будинок. Росія досі не зрозуміла, що її жорстокість лише зміцнює рішучість України та поглиблює нашу відданість підтримці українців у їхній боротьбі.
Жодні мирні ініціативи не припинять ракетний терор Росії. Єдиний шлях до миру – це вигнати росіян з України і надати Києву західні винищувачі. Так на нові обстріли рашистів відреагував міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба. Ракетні удари, які вбивають невинних українців уві сні, зокрема дворічну дитину, це відповідь Росії на всі мирні ініціативи. Шлях до миру – вигнати Росію з України. Шлях до миру – озброїти Україну винищувачами F-16 і захистити дітей від російського терору. Одна людина поранена, пошкоджені дитячий садочок, медичний заклад та оселі людей. Це наслідки ракетних обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Також будинок зачепило в Іванопіллі. Повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зранку окупанти масовано били по Курахівській громаді. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. В Новоукраїнці пробиті дахи та вибиті шибки осель. Понівечена крамниця. Протягом доби були поодинокі вибухи у Часовоярській, Турецькій і Солидарській громадах. Двоє людей загинули і троє поранені через обстріли Херсонщини минулої доби. За даними обласної військової адміністрації, окупанти гатили з важкої артилерії, танків, мінометів, авіації і били ударними безпілотниками. Загалом в регіоні зафіксовано 61 обстріл. Обласний центр рашисти атакували 6 разів. Випустили по місту 39 снарядів. Під удар вкотре потрапили житлові квартали. Водночас на Херсонщині триває евакуація населення. Минулої доби в безпечне місце вивезли 94 людини. Автомобіль «Харківобленерго» підірвався на ворожій вибухівці. Водій загинув на місці, четверо працівників поранені. Один постраждалий у важкому стані. Фахівці відновлювали лінії електропередач біля Токарівки. Крім того, напередодні рашисти мінометами били по приватних будинках та багатоповерхівках у Липцях. Через обстріли у Петропавлівці пошкоджені приватні домоволодіння, зруйнований гараж і трактор. Минулися без постраждалих. Президент Чехії Петр Павел і президентка Словаччини Зузана Чапутова прибули до Києва, і це перший візит для чеського лідера до України. Чільниця Словаччини приїжджає сюди вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення. Глави держав відвідали Бородянку. В Твіттері Петр Павел оприлюднив світлину на тлі зруйнованого росіянами будинку і написав: «Важко бачити це на власні очі, що українці платять найдорожчу ціну за свободу та справедливість, кров і життя своїх громадян. В боротьбі з агресором ми захищаємо спільні цінності і будемо стояти пліч-о-пліч з українцями». Кінець цитати. Лідерка Словаччини наголосила: ганебні нічні атаки росіян, внаслідок яких загинули невинні люди, нагадують, що Захід не може відвертати очі. І додала: спільний візит до Києва надсилає чіткий сигнал. З Україною Чехію, Словаччину об'єднують не лише кордони, а спільне минуле і спільне майбутнє. Під час візиту президенти зустрінуться із Володимиром Зеленським і низкою інших українських посадовців. Нульова толерантність до корупції в системі Міністерства охорони здоров'я після Міністерства оборони, перепрошую. Після низки гучних скандалів довкола закупівель, звільнень і справ проти експрацівників відомства, Міноборони презентувало новоутворені консультативно-дорадчі органи при міністерстві, громадську антикорупційну раду та офіс із підтримки змін. А чим вони опікуватимуться і які першочергові завдання мають, розкаже Олена Рибінська, кореспондентка «П'ятого». Вона зараз на зв'язку зі студією. Олено, вітаю тебе. То за що найперше будуть братись новостворені органи і як будуть змінювати систему закупівель? Катю, змінювати хочуть докорінно і напрацювати, і створити нову систему. Усе це буде стосуватися нелетального озброєння, нелетальних закупівель, себто не зброї, а, власне, забезпечення, починаючи від форми, закінчуючи їжею, власне, з чого і почалося створення цих консультативно-дорадчих органів. Це з отих от скандалів і мемної фрази, мемної, яка війде в історію, яйця по 17 гривень. Власне, були розслідування наших колег, журналістів, певні розбірки, чи це була правда, чи це ні, але далі були і звільнення із посади. Власне, вилилося це все у створенні таких дорадчих консультативних органів, це на волонтерських засадах. Один із них буде називатися «Офіс з підтримки
змін при Міністерстві оборони, інший – це громадська антикорупційна рада і, власне, нульова толерація корупції. Бо ж, за словами міністра оборони Олексія Резнікова, це гроші платників податків, вони йдуть у казну і власне, потім вже розподіляється і на Міністерство оборони, а нам треба підтримувати військо і громада, громадяни хочуть бачити, куди йдуть ці гроші. От, власне, нова система, нові проекти, нові завдання – це все буде на плечах цих органів новостворених. Туди увійшли як волонтери, так і юристи, люди, наприклад, один із них, зараз я скажу, це з Міністерства охорони здоров'я, Арсен Джумаділов, він там уже впроваджував певні проєкти, так само контракти закупівлі, тобто люди з досвідом і люди ті, яким довіряє суспільство, власне, за них, за частину із них голосували онлайн, відбувалося голосування, і таким чином прийшли ці пасіонарі, активісти до речі, консультативних органів. Напрацьовують нову систему, таку, якою можуть у майбутньому послуговуватися інші міністерства, збройні сили і так далі, так далі, так далі. Отакі амбітні плани. Ну і, власне, на моє запитання до новостворених органів, один із представників сказав, що у них терміни на вчора. Ось такі амбітні завдання, тобто вони вже влилися в роботу, вже є перші напрацювання, ну і, власне, будуть презентувати це все. Чим також опікуватимуться, я розповім вже у вечірніх випусках «Часу новин», тож обов'язково підпишіться на YouTube 5-го каналу і почуєте, коли вийде черговий сюжет, власне, про Міноборони та нові створені консультативно-дорадчі органи. Катю.